стосунків у житті відомих чоловіків все менше і менше таких кедрів, як Микола Тищенко. На світських заходах наші особливі кореспонденти зустрічають дедалі частіше. Останнім часом на відсутність здорового сексу скаржилися і народний депутат Артем Щербань, і співак Олександр Рибак, ба навіть такий завидний холостяк, як Володимир Кличко. Хто з місцевих красунь готовий допомогти знаменитих парубкам покращити здоров'я? Дослідження ТСН особливе. Вони багаті і знамениті. Про них мріють мільйони жінок, а чоловіки намагаються бути схожими на них в усьому. Та виявляється, їм теж є на що поскаржитися. Якщо раніше я чувствував себе мужчиною, як більше з ким я пересплю, да? А зараз я більше чувствую себе мужчиною, наоборот, якщо у мене виходить відказувати. Співак Олександр Рибак утримується через свою дівчину. Вона до нього приїжджає лише тричі на рік, а зраджувати з іншими він не хоче. Володимир Кличко офіційно оголосив про розірвання стосунків із Хайден Панатьєрі рік тому. Після маленької білявки жінок у нього не було. А народний депутат Артем Щербань сексу без кохання не хоче. А після відвертого зізнання особливим кореспондентам залишився зовсім без цього. Тільки про дівчину скажи, знайшли чи ні? Не скажу, нічого не скажу. Боже, бідні люди. Мужчинам секс нужен, як мінімум для здоров'я, як і жінкам. Чого не вистачає чоловікам із жіночих мрій для повноцінного життя? У місцевих красунь кілька версій. Це плохо. Я вважаю, не красавця, ну вже потрібно переходити все-таки. Или у них якийсь пост. Я можу посоветувати тантричні види сексу, тому що якщо правильно ними займатися, то вони енергію акумулюють. І на наступний день у нього все добре буде. Але вірити у щирість слів завидних холостяків столичні тусівниці не хочуть. Вони переконані, ті нахабно брешуть, і секс у них є, просто їм соромно розповідати із ким. Як у красивих мужчин нет секса? От скажи мені, відповідь мені на вопрос. Як може бути у такого красавця не бути сексу? Я думаю, що вони вам наврали, що у них нет сексу, тому що я знаю, що... Они все прекрасные мужчины, и, по-моему, у них проблем с женщинами никогда не было. Треба їх посадити на детектор брехні і дізнатися справжню правду, тому що ну не може так бути. Та допомагати суперменам вирішувати сексуальні проблеми наші респондентки побоюються. А ні, ви що? Ну, не з тобою. Це не мій типаж, не мій розмір. Після умовлянь найсміливіші погодилися обрати собі сексуального партнера. Лідер секс-рейтингу – Олександр Рибак. Олександр Рибак, коли він виступив, це було настільки щирий виконавець, і його посмішка, напевно, закохала всіх-всіх європейців. Я навіть не знаю, я б з ним жила. Я, скоріше всього, вибираю себе Рибака. Ми його відберемо, у нього скрипку, і заставимо займатися сексом. Так ви це моєму мужу потім не показуєте. На другому місці Артем Щербань. Винятково через меркантильні переконання респонденток. Мені подобається Олександр Рибак, а от якщо для кар'єри, то, мабуть, зі Щербанем треба було. Він політик, це політична еліта, це нічого-небудь, нічого у бізнес. Микола Тищенко довіри не викликає. Жінок лякають і його бізнес, і колишні стосунки. Мужчини, яким під 40, я так розумію, або слегка за 30, вони уходять з головою в бізнес. І якщо він чесно признався, що йому не вистачає сексу, скоріше всього, йому потрібно більше відпочити. Кажу, що він свою минулу дівчину, він її бив. Тому я не знаю, ну я не хочу повторити її долю. Володимир Кличко пасе задніх. У можливості найкрасивішого українця і професійного боксера респондентки не вірять. Може бути, у спортсменів це як-то проїздить специфічно, не знаю. ТСН особливе. Один плюс один.